В анексованому Криму незаконно видобувають пісок верхнього та нижнього Чубаського хвостосховищі, які раніше використовували для збирання отруйних відходів залізорудного комбінату. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Криму. Згідно з аналізами піску, виконаними 2016 року, встановлено, що кількість миш'яку у ньому перевищує граничну допустиму концентрацію у 500 разів, сурми – втричі, ванадію – у 3,5 рази, хрому – у 1420 разів. Бруд від його промивання та видобування потрапляє на міський пляж, оскільки зливання відбувається просто в канал.